Усім привіт! Сьогодні третій випуск передачі «Маркетинг з Миколою Павлигою». З вами, відповідно, Микола Павлига. І, як ви бачите, з мого дещо оновленого стилю одягатися, ми говоримо про Інстаграм. А точніше, про бізнес в Інстаграм і з чого його почати. Ставте лайк під цим відео обов'язково, підписуйтесь на канал «Наголос» обов'язково, а також напишіть, будь ласка, як вам подобається більше – костюм чи більш такий творчий зовнішній вигляд. Чекаю на ваші коментарі. Перше, з чого ми почнемо, і перший, будь ласка, слайд – це концепція і подача. Тобто, наскільки широка мережа Instagram, настільки є способи представити себе в ній. І тут виникає деяке провисання, прогрозання і проблема. Тому що усі, хто надають послуги, зазвичай показують себе надавачами цієї послуги або акцентують багато уваги на подробицях цієї послуги. Так само магазини, які продають товари, скажімо, спідниці або стрази, викладають фотографії, дуже багато стразів, і більшість постів, які ви бачите в соціальній мережі Instagram, вони чомусь є продаючими. От, в 2021 році, в зв'язку з тим, що конкуренції стало більше, так просуватися буде складно, тому що цей спосіб не є оригінальним. І сьогодні ми розберемось з тим, які ж способи є оригінальними, як сформувати свій бренд, як врегулювати подачу і стиль, і на які аспекти цього треба звернути увагу, щоб просування в Instagram не виглядало блідо, нудно, і щоб ви могли зацікавити ваших майбутніх підписників. Так от, чому концепція і подача є важливою? Тому що насправді, і це запитання задають мені часто власники бізнесу і люди, які починають працювати з нами і зі своїми кейсами, це чому люди, наприклад, купують, коли ми запускаємо рекламу, але не підписуються на наш канал Instagram. Тому що задайте це питання зараз собі. Що спонукає вас підписуватись на канал? Я зробив драматичну паузу спеціально, щоб ви подумали. Річ у тім, що ви підписуєтесь тільки на той контент, який є для вас цікавим. Ну, наприклад, якщо ви подивитесь на канал мого друга Хмлу Небі, ви побачите його прольоти дроном над містом Хмельницьким. І цей контент є цікавим, тому що рідко нам видається подивитися на Хмельницький з висоти пташиного польоту. Цей контент приваблює, він цікавий. От, він не комерційний, але на це можна дивитися, і це круто. Так само і коли ви просуваєте бізнес. Одна справа, коли ви просто постите товари. Інша справа, коли ви розказуєте історію. В інтернеті я знайшов дуже кльовий приклад, я неодноразово його вже цитував. Процитую і вам. Це коли бренд, який продає косметику для догляду за сивим волоссям, розповідає історії, і стрічка повністю складається з історій людей, зокрема молодих, які рано посивіли, прийняли це, і всі історії дуже особисті, дуже персоналізовані, і за рахунок цього вони цікаві. А косметика для догляду за сивим волоссям продається ніби на тлі. От. Давайте розберемось, з чого почати взагалі власний бізнес в Інстаграмі. Відповідно, перш за все, нам потрібно створити профіль. І те, з чого починається профіль, це, власне, його назва. Тобто той коротенький шматочок тексту, за яким вас шукатимуть в мережі інтернет. Тут є декілька критеріїв, і я спробую вам показати їх двома способами. Це методом антиприкладів, він буде першим, і методом прикладів. Антиприклади ви зараз бачите на екрані. Наприклад, нікнейм ppnfs.ua. Такий спосіб не є дуже добрим, тому що він важко запам'ятовується. Так само, як I love life in Хмельницький, це буде занадто довго. Shop, sale, brand, sportwear, дуже багато слів і неправильний їх порядок, і відповідно вас також ніхто не запам'ятає, хоча дещо в цьому нікнеймі є, принаймні ми розуміємо, що це магазин, який збирається торгувати брендовим спортивним одягом та обладнанням. Ну, відповідно, Петрович Сантехнік 4568, це
Дуже погана назва, але чудовий тест на пам'ять. Давайте ж тоді розберемось, які поради, тобто на супротив, так би мовити, антипорад ми можемо дати. Значить, основна порада – це щоб все, що є в назві, сприймалося легко. Легко запам'ятовувалось, легко читалось, легко писалось і містило корисну додаткову інформацію, яка допоможе людям зорієнтуватися, про що ваш канал або які послуги ви пропонуєте як людина, або містило ваше прізвище та ім'я. Ну, наприклад, якщо ви хочете дійсно бути Петровичем, ви можете, а Петрович 1 зайнятий, ви можете використати Петрович 2. А якщо ви хочете дійсно просувати наше місто і розповідати про нього, ви можете зробити канал I Love Кихими в різних варіаціях, або I Love Хмельницький, і буде зрозуміло, про що він, і це буде лаконічно, витримано і гарно. Або ви можете назвати свій канал, ну, ви вже не можете, тому що я його так назвав, Микола Палига. Це максимально просто, доступно, і всі розуміють, що це моя особиста сторінка. Також ви можете назвати канал, наприклад, Uba Market Shop. Uba – це спідниця, Market Shop – це роздрібний магазин, відповідно, Uba Market Shop – це роздрібний магазин спідниць. Так само ви можете вибрати будь-яку назву, яка вам подобається. Єдине, щоб вона звучала класно і відповідала тематиці вашого інстаграм-каналу. Наступна, не менш важлива річ – це візуальний стиль представлення вашого товару, послуги, бренду і так далі. Тут важливо обрати, як це все виглядатиме насправді. Тобто є дуже багато способів представлення інформації на екрані і головне – це органічне поєднання і вибір одного стилю і слідування йому. Стиль можна змінювати, але зрештою, ви можете скласти якийсь порядок. Ви зараз, наприклад, бачите слайд, на якому публікації в вашому блозі викладені шаховим способом. Переходіть, будь ласка, наступний слайд, тому що візуальний стиль ми пробігаємо дуже швиденько. На наступному слайді ви можете побачити логотип. Це також є невідмінним інструментом вашого стилю. Він також має підкреслювати, і зараз на екрані ви бачите логотип бренду, так би мовити, коштовностей Safpo, який ми розробили. Він гарний, він милий, він представлений в трьох колірних схемах, і він звертає на себе увагу. Це те, що має робити логотип. Далі, що стосується оформлення, ви бачите способи розміщення ваших публікацій. Вони можуть бути різні. Вони можуть бути, як вже на першому слайді було, шаховою клітинкою. Вони можуть бути градієнтом справа наліво, градієнтом зліва направо. Вони можуть бути з повним або частковим заміщенням, там, наприклад, колір, ЧБ і так далі. Або ви можете вибрати якусь трикольорну схему, трикольорну палітру, їх є багато в інтернеті, і по цій палітрі тонувати ваші публікації 3x3. Таким чином добиватися єдинства стилю і показувати людям, що ваш контент – це не просто спроба щось продати, а це спроба розказати і донести світу свій меседж, який також є важливим. От. Далі ми поговоримо про те, що нам важливо також. І я назвав цей слайд «Курс на взаємодію». Справа у тім, що контент має зацікавлювати не тільки своєю візуальною складовою. Він має якимось чином взаємодіяти з цільовою аудиторією, спонукати їх до діалогу, пропонувати якісь варіанти або задавати запитання, на які люди могли б надати відповіді. І є декілька незатертих, незаїжджених прийомів, які ви можете використовувати. Один з них ви зараз бачите на слайді, точніше, тут декілька прийомів в одному. Ні-ні-ні, попередній слайд, будь ласочка. В попередньому слайді є натяк на те,
що зараз модний відеоконтент. У відеоконтенту, на відміну від фотоконтенту, є одна дуже велика і дуже важлива перевага. Він починає програватися в Інстаграмі автоматично. Щоправда, без звуку, але картинка рухається, і будь-які динамічні сюжети привертають увагу глядачів набагато більше, ніж статичні. А якщо вже взагалі говорити про видачу Інстаграму, то перше, що бачать люди, коли потрапляють на ваш профіль, це картиночка і трошечки тексту. І відповідно, якщо ви можете ще й в тексті щось коротеньке написати в першому реченні, таке, що зверне увагу, це буде чудово. Далі, тут є ще одна ідея, і ви знаєте стиль постингу. Якщо не знаєте, я розповів вам, коли декілька фотографій розміщених поспіль розказують якусь певну історію або демонструють асортимент. Такий спосіб подачі інформації в Інстаграмі називається карусель. Її ви можете розміщати як в сторіс, так і в стрічці. І є кльовий незаїжджений прийом, коли посередині карусельки, як ви бачите на моєму слайді, ви можете запитати людей, вам подобається те, що ви побачили, це може бути, наприклад, третій слайд, якщо сподобалось, будь ласка, лайкніть, або як вам попередній товар, або як вам попередня пропозиція, напишіть нам коментар, от, або ми влаштовуємо конкурс на кращий коментар, кращий коментар отримає від нас якийсь приз. Таким чином ми взаємодіємо з цільовою аудиторією і робимо наш контент більш живим, більш динамічним. Ще один прийомчик, який ви бачите тут, він називається «Знайди 10 відмінностей». Його можна використовувати в сторіс. Просто алгоритми Інстаграму, вони фіксують дуже багато чого, зокрема те, як людина поводиться з вашим контентом. І не останню роль грає, скільки часу вона проводить, передивляючись ваш контент, і скільки разів вона взагалі передивилася одну і ту ж саму публікацію. Легкий такий дещо трикстерський спосіб змусити людей так робити, розмістити дві схожих фотографії і запросити їх до челенджу знайти між ними 10 відмінностей. От, і людина тоді гортатиме, свайпити туди-сюди і таким чином трошечки затримається на вашому контенті. Зловживати цим способом я не раджу, але як ідею можете спробувати, щоб якось провзаємодіяти з людьми. Взагалі, наступний слайд і мова далі піде про якісний контент. Тобто, як ви бачите зараз, якість контенту в топових інстаграм-блогів, вона постійно зростає. І тут важлива річ розуміти, що цей контент має бути людиноорієнтований і впливати на них максимальною кількістю тригерів або важелів, які ви тільки зможете придумати. В нас немає часу, щоб розглянути всі прийоми, які ви можете повпливати, але в дописі під цим відео буде мій чек-лист, де є більше 20 способів, точніше 20 варіантів цікавого і якісного контенту, запропоную вам, і ви можете спробувати його в просуванні вашого бізнесу. Качайте чек-лист під посиланням і ставте лайки, якщо він вам сподобався. От, далі, поки що не перемикайте слайд, ви вже перемикали слайд, раз, поверніть назад, давайте по команді. Значить, що ми маємо на увазі під якісним контентом? Якісний контент – це контент, який розказує людям якусь історію, який несе в собі якийсь цінний меседж, тобто, що це не банальне впарювання товарів і крики «Купіть, давайте вже в нас акція, знижка, гівавей, оця от трясанина людей». Це спроба показати світу, що те, чим ви займаєтесь, є цікавим. А от, наприклад, ми нещодавно розглядали концепцію створення цікавого, так би мовити, кейсу для масажистів, тобто ми зараз розробляємо його подробиці трошки згодом. От, і ми також думали, як це можна цікаво і індивідуально подати. Також серед кейсів ми розглядали варіант зробити цікавий магазин музичних інструментів, контентом якого будуть люди, які купують ці музичні інструменти, і ці музичні інструменти будуть подаватися так, типу, як історії, як знайомство і перший дотик
до цього музичного інструмента вплинули на життя, настрій і долю людей, які його придбали. Тобто пробуйте експериментувати з формами та способами подачі, шукайте відгук у ваших підписників, і якщо ви дійсно будете щирими і придумаєте щось оригінальне, тобто оригінальні способи взаємодії, підписники не змусять себе на себе чекати. От, і традиційно, як я і обіцяв минулого разу, це у нас перший випуск лютого, і я розповім вам, що вас очікуватиме у наступних випусках передачі «Маркетинг з Миколою Палигою». В першу чергу, наступним відео в нас буде стратегія виходу в діджитал, і я розповім на прикладі якогось з кейсів, з чого почати, якщо у вас, окрім ідеї, немає нічого. Як збудувати певний план, як на основі цього плана напрацювати маркетингову та контент-стратегії і почати його реалізовувати. Що для цього потрібно і що для цього можливо знадобиться з інтелектуальних надбань та з матеріальних також. Наступним відео цього місяця буде відео про ринок маркетингових спеціалістів, адже ми, зокрема, розповідаємо це власникам бізнесу, які, можливо, шукають собі робітників, або юним, або не дуже юним людям, які хочуть спробувати себе у маркетингу. І, відповідно, для перших ми покажемо, як виглядає ринок вакансій зсередини, тобто які є спеціалісти, хто з них є хорошими, який спеціаліст виконує які дії, от, і кого варто, а кого не варто запрошувати до себе на роботу. З іншої сторони, ми розглянемо бік, як сподобатись майбутнім роботодавцям і які функції треба виконувати, щоб завжди бути в тренді, на висоті і бути затребуваним спеціалістом на ринку. І третє відео, яке ми знімемо в цьому місяці, може ми ще одне встигнемо, але я не певен, це відео про tone of voice або тональність комунікації. Тобто, як вам, як блогеру, або людині бренду, або як вам, як бренду, або представнику бізнесу, або інтернет-магазину комунікувати з, так би мовити, вашою цільовою аудиторією, щоб ця комунікація була корисною, цікавою та спонукала до конверсій. Власне, це всі плани на лютий, але на цьому ми не завершуємо. Хочеться наостанок сказати, і ви бачите слайд, ви там можете підписуватись на канал Наголосу, на мої канали комунікації, на канал маркетингової агенції UKC++. Ці всі посилання будуть також в тексті опису. Важлива річ для того, щоб бути в тренді, це слідкувати за тим, що відбувається у соцмережі. Тому що все нове, скоріш за все, в якихось формах з'являлося. І якщо ви дійсно хочете серйозно просунутись в соціальній мережі Instagram, вам потрібно слідкувати за тим, чим дихається соціальна мережа, і максимально швидко реагувати як на те, що там відбувається, так і на те, що відбувається в світі довкола нас. Тому що люди люблять актуальну інформацію, і бути в тренді означає бути актуальним. Дякую вам за увагу. З вами був Микола Палига і третій випуск передачі «Маркетинг з Миколою Палигою». До нових зустрічей в етері телеканалу «Наголос». Лайк та підписка з вас.